Грошовій кажуть, відколи світ стоїть, відтоді і Маланка в їхньому селі. Грошів'яни переконані, перед Новим роком в космосі наступає час хаосу, невизначеності. Тому жінки переодягаються у василів, а парубки – в маланок. Маланка у ніч з 13 на 14 січня – Грошовій – головний персонаж свята. Зазвичай маланкування починається з появою першої зорі. Маланка не оминає жодної хати. Будемо ходити селом до дівчатам плясати. Для чого ходити до дівчат вам? Ну ж, кожен рік традиція така ходити до дівчат. Розуміло. Як ти себе почуваєш в жіночому одязі? Та нічого, файно все. Решки не заважають? Ні, все нормально. Зробили так, щоб нічого не заважало. Ми живемо на окраїні Тернопільської області. З усіх сторін вмиває Дністер. Ми як на півострові. І Басарабія, і Польща. І ці традиції чомусь у нас дуже гарно збереглися. Оці традиції, ці маланії. І от воно ми вивчали відколи, з давніх давен, відколи можна. Стільки фотографій, скільки пам'яті є. Це була маланка. Вона... Ексклюзивно тільки маланки. Всі ці діві особи, солдати, пастухи, ну, різні, це було трошки змінилося. Але маланія, вона не змінилася, це є дуже ритуал, досить такий цікавий, який в нас жіночки, дві жіночки, які роблять цей гарний ритуал, має як його зав'язати, як має бути на мису. За кільканадцять кілометрів від Грошови шлях тих, хто їде на карнавал, перекривають кордони, встановлені місцевими парубками. За проїзд обов'язково потрібно заплатити дорожній збір – кілька гривень. І лише після цього можна рухатися далі. Козаки переконують, гроші збирають виключно на благоустрій Грошови. Ближче до центру села шлагбаумів стає більше. На Майдані мешканці і гості збираються, коли стемніє. Переодягаються у Грошові всі – від малого до великого. А найорганізованіші збираються у гуртки художньої самодіяльності і демонструють театралізовані сценки. Ті всі пісні, ті всі звичаї, які бабусі, дідусі, ми не забули. І це гордість, це дай Боже, щоб діти наші знали. Ми ще поки що підтримуємо. А як буде в майбутньому? Але я не бачу, щоб воно затухало. Навпаки, дивлюся, свято розгорається, так багато людей. З усіх усюд мені дзвонять знайомі. Можна до вас приїхати на Борщівщину, в Грошову на Маланку? Я кажу, не можна, а потрібно. Бо всі добрі люди збираються завжди на доброму святі. З кожним роком бажаючих подивитися на Грошовський сільський карнавал стає більше. На цьогорічну Маланку приїхали з різних куточків України та навіть за кордону. Я балдею. Я балдею. Я обожаю Україну. Я дуже люблю. Я говорю і я передаю привіт всій Україні. Я люблю Україну. Я люблю всіх людей. Я не можу це передати, ці емоції. Я хочу танцювати. Ми приїхали з Тернополя минулого року, ми також сюди приїжджали, нам сподобалось цього року, приїхали ще раз, але вже швидше трошки. Кажуть, що це сьогодні такий день, коли треба все негативне і погане залишити в минулому році, а тільки хороше забрати в наступний. Для цього приїхали? Так. Дуже подобається свято, дуже гарні люди, дуже щиро приймають, дуже все подобається. 100 літ цьому святу, нехай воно ще буде і буде, нехай з'їжджають сюди з усіх кінців. Ми всіх пригостимо, ми для всіх заспіваємо, тому що ми справжня Україна. Карнавальна ніч триває до ранку, а 14 січня вся Грошова знову збирається на центральному майдані, аби визначити та нагородити переможців карнавалу і щоб спалити дідуха на знак очищення і початку нового року.